А я народився не в Україні, я виріс не в Україні, але мене привезли в село, українське село. І мене привезли в російське село, тому що в мене мати росіянка. Mm-hmm. От, і в мене просто був такий дуже простий кастинг. Як в вині, це називається сліпа дегустація. От я приїжджаю в українське село, діти називають своїх батьків на ви, садок вишневий біля хати, чистенько, асфальтові дороги, газ, ну, якби все красиво, заможня, у кожного там є город, там, ну, у мене баби з дідом там стільки там гектарів було. І я приїжджаю в Росію до мого діда, і там, ну, нема городу, нема саду, земляна підлога, і люди любили побухати, але до самогону не доходило, тому що все це випивалося на рівні браги.